Тільки-но під'їжджаючи до Красного, видно, що роботу тут провели масштабно. Ані сміття, ані сухих дерев не побачиш. Село починає низку заходів до ювілею композитора, не припиняючи робіт з наведення порядку. Я думаю, ми все це зробимо, успіємо, підготуємося, зустрічимо наших гостей достойно, ну, як і полагається, і нашому знаменитому земляку не буде за нас стидно. Володимир Васильович сьогодні відкрив 10-й конкурс юних піаністів. Він побажав всім успіхів, менше хвилюватися та продемонструвати всі свої можливості. Я ребятам хочу сказати, що як би ваша життя не сложилася, і, мабуть, не всі пойдуть із вас по стопам познання музикальної кар'єри. Но я вас прошу, не покидайте музику. За умовами конкурсу кожен із його учасників виконав по два твори, один з яких – обов'язково Прокоф'єва. Валерія Ладченко відкрила конкурс, грала проникливо, але одразу після виконання відзначила – бути першим складно. Мені кажуть, що я могла б краще. Мабуть, хвилювання. 10-й ювілейний відкритий конкурс «Прокоф'ївська акація» – це можливість для талановитих дітей спробувати свої сили у виконанні творів для фортепіано на батьківщині великого композитора. І от тут вони розкриваються. Це, ну, просто настільки символічно. І ми бачимо, що дуже полюбили учасники конкурсу. Вони, деякі їздять вже 10 років. Деякі приїжджають вперше, узнав об цьому конкурсі. Вперше за 10 років у конкурсі взяли участь 25 виконавців із 13 міст та районів. Майстерність, внутрішня дисципліна та налаштування – те, що допомагає гідно виконати музику Прокоф'єва. Скажіть, наскільки вам близька музика Прокоф'єва? Взагалі, я граю перший раз. Там по цю музику. Ну, мені подобається. На перший раз Біліберда, коли вже вивчиш, тоді клас. Ну, дуже необычна така, більш відрізняється від виконання і така. Популяризація творів великого композитора, увічнення його пам'яті та пошук талановитих дітей регіону – це те, заради чого організований і гідно проводиться цей конкурс.